вітаю! В ефірі програма «Очі». Інформаційний портрет цієї п'ятниці вже за мить. Фінансовий бонус для віддалених районів та додаткові кошти на розвиток лікарень напередодні реформи. Пристрасті довкола теми перереєстрації обласних установ, здається, трохи вщухли. Нагадаю, 5 комунальних закладів, а це 4 лікарні й 1 музей, змінили адреси на папері. Усі робітники, в нашому випадку це медики, зі своєї зарплатні сплачують податки. І левова частина цієї суми потрапляє у місцевий бюджет. Раніше у львівську скарбницю, тепер ні. І ми продовжуємо пояснювати, чому це вигідно. Тягнеш до себе коліно, не відриваючи п'яту від кушетки, і тепер до себе. О, так, супер. Ще раз, зусилля, видих, добре. В обласному шпиталі ветеранів війни, що у Винниках, щороку лікують 16,5 тисяч пацієнтів. Серед них майже 3 тисячі атовці. Тут їм допомагають відновити здоров'я, знову звестися на ноги або ж полегшити біль від задавнених травм. Якщо людина не має можливості самостійно ставати, то, власне, за допомогою цього тренажера ми його вертикалізуємо. Є осьове навантаження, що запобігає розвитку остеопорозу, ламкості кісток не буде, та? Ну і психологічний аспект, пацієнт відчуває себе в русі, так, в вертикальному положенні. Госпіталь – величезний комплекс. Пацієнтів з усієї Львівщини тут приймають у 16 відділеннях, а в білих халатах – 960 працівників. Минув місяць, відколи їхнє місце роботи – лише юридично, за сотню кілометрів від обласного центру. Ось тут, у селищі Дубляни. І податки з їхньої зарплати тепер поповнюватимуть скарбницю громади. За січень це майже 600 тисяч гривень і половина суми. За домовленістю повернеться на покращення бази шпиталю. Чому саме зараз? Тому що зараз іде реформування галузі медичної. І насправді є пошук альтернативних джерел фінансування. Очікуємо залучити кошти біля 5 мільйонів гривень протягом року. Ми вже думали над тим, щоб закупити і бронхоскопічне обладнання, і колоноскоп, якого нам бракує. На що витрачатимуть фінансовий бонус, уже знають і в Дублянах. Торік тут затіяли масштабний проект – реконструкцію школи. Зараз дітлахи на вимушених канікулах через карантин. Втім, під час навчання їм доводиться за 10 хвилин перерви долати крос, адже так склалося, що освітній заклад розділений на декілька корпусів, причому деякі не в кращому стані. Тож у громаді розпочали будувати велику триповерхову школу для 250 учнів. Ось тут перед нами буде центральний вхід у будівлю школи. Буде три поверхи мати будівля. Зліва від харчоблоку буде спортивний зал розташований. Зараз роботи на паузі, чекають грошей. Кошти мають отримати з Державного фонду регіонального розвитку. І одна з умов – обов'язкове дофінансування 10% і суми для селища з річним бюджетом на 16 мільйонів суттєві. Тож податковим надходженням неабияк тішаться. Якщо Державний фонд регіонального розвитку на 2020 рік нам виділить 17 мільйонів 200, то ми повинні виділити свого місцевого бюджету 1 700 000. 10%. Ці кошти нам потрібні на реалізацію проєкту будівництва, реконструкції школи. Вони потрібні тому підростаючому поколінню і старшим жителям, як діти, онуки яких будуть навчатися в цій школі. Лагодять не тільки школу, це от колишня районна лікарня. Саме за її адресою юридично й переїхав Винниківський медзаклад. 2017-го у цих стінах відкрили одне з відділень Львівського обласного шпиталю відновного лікування. Відтак зберегли понад півсотні робочих місць, поки на трьох поверхах ремонт. Тут знаходиться зал лікувальної фізкультури. Як бачите, що в ньому розташовано. Ну і одна з найкращих лікарень області, мабуть, такого більше, як у нас планується, немає. З обласної скарбниці вже вклали в ремонт понад 10 мільйонів гривень. Тут планують створити сучасне відділення для реабілітації пацієнтів з усієї Львівщини. У нас відділення неврологія і травматологія. Це хворі післяінсультні, різні травми, проблеми з суглобами. У нас великий комплекс процедур, фізпроцедури, лікувальна фізкультура, у нас ванни. Лікуються і будуть лікуватися хворі з цілої області. Всі, хто потребує нашої допомоги. І в першу чергу учасники. За сприятливих умов перших пацієнтів тут прийматимуть вже у квітні. Ніна Сукач, Богдан Павлечко, програма «Очі».
Слово стало книгою, а книга – історією. У місті Кам'янка-Бузька відбулася перша наукова конференція, присвячена Кам'янко-Струмилівському Євангелію. Рукопис датований 1411 роком. Це символ духовності містян. Пам'ятка церковної історії на своїх сторінках затаїла найпершу згадку про місто. Воно ж раніше мало назву Кам'янка-Струмилова. На конференції організатори представили копії Євангелія, які створили усього 4. Оригінал святині, на жаль, втрачено, а найдавніший перепис зберігається у Київському інституті рукопису. Сьогодні, власне, ми робили конференцію для того, щоб популяризувати нашу духовну спадщину. У ній брали участь і нас тіше, що приїхали, власне, науковці з Києва, з Житомира, зі Львова. Завітало й духовенство. Владики стверджують, святиня, написана церковно-слов'янською мовою, надбання не тільки духовної, а й писемної історії України. Ми знаходимо в цих Євангеліях, що для нас дуже цікаво, відголоски нашої української мови, яка творилася вже в 13-14 столітті, вживалися вже українські діалектизми, чи то волинські, чи галицькі, чи інші. Оздоблять будівлі муралами. На 6 багатоповерхівках Львова розмістять портрети відомих людей, які колись у них мешкали. Кожен з будинків, на яких нанесуть зображення, належить до старого житлового фонду. Таку промоцію запроваджують, аби покращити зовнішній вигляд споруд. У міськраді вже розробили ескізи, як все має виглядати. Усі обрані будівлі у різних районах міста. На екрані бачите презентацію. Згідно з нею, на вулиці Братів Міхновських розмістять мурал Олени Степанівни. Сихівську оздоблять портретом Юрія Вербицького. На Дорошенка намалюють зображення Василя Сліпака, а на Личаківській милуватиме око перехожим Леопольд фон Захер-Мазох. Портрет Бориса Возницького височитиме на стіні багатоповерхівки на вулиці Петлюри, а зображення письменниці Дебори Фогель прикрасить будівлю на вулиці Донецькій. Ми будемо вносити ще QR-коди для того, щоб можна було більш розгорнувшу і глибшу інформацію прочитати тим людям, які про це зацікавилися. І також будуть обов'язково підписи і коротка характеристика на муралі, щоб не тільки подивитися, але й відразу прочитати. Скільки вартуватиме така акція для міської скарбниці, поки не підрахували, однак планують залучати й спонсорські кошти. У Львові лікуватимуть каштани. Вже у квітні у місті впроваджуватимуть інноваційний біологічний метод оздоровлення дерев. Крислаті щороку потерпають від мінуючої молі. Через шкідника гілясті втрачають листя ще влітку. Раніше, аби боротися з міллю, деревам робили ін'єкції в стовбур. Однак такий метод загрожує птахам. Тож цьогоріч у нашому місті вперше в Україні впроваджують біологічний метод винищення шкідників – феромонні пастки. Ми пропонуємо зробити випробування на 2 ділянках. Це перша, це є проспект Свободи, де насправді який славиться каштанами. Тут є 47 дерев гіркокаштану кінського. І так само ми плануємо застосувати в парку на Валах. Парк на Валах плюс простір Героїв Небесної Сотні – це є 153 гіркокаштана. Спершу каштани обгорнуть спеціальною клейкою стрічкою. На неї прикріплять флакон із феромоном самки мінуючої молі, аби заманити в пастку самців цього виду. Таким чином шкідники не зможуть спарюватись. Продовж другого етапу проекту на верхівки дерев розвісять додаткові феромонні пастки. Таке лікування для одного дерева вартує приблизно 600-900 гривень. Дельфінотерапія для захисників. У Трускавецькому розважально-оздоровчому комплексі «Оскар» розпочали безстрокову програму реабілітації з допомогою чорноморських афалін. Офіцери, ветерани, кіборги, полонені та волонтери безкоштовно оздоровлюються у басейні з морськими психологами. Наша знімальна група завітала на один із сеансів. Враження збирала Наталія Нечай. Кікі, Малінка, Мікі, Борис та Мартін. Ці милі дельфіни Трускавецького розважально-оздоровчого комплексу «Оскар» – справжнісінькі психологи. Сьогодні вони реабілітують бійців, які повернулися з зони бойових дій. Дельфінчик має в лобовій частині свого тіла має такий орган, який називається сонар. З постійною частотою видається ультразвукові сигнали, які впливають безпосередньо на нервову систему та на головний мозок
людини, активуючи деякі заблоковані його клітини. Фахівці кажуть, аби оздоровитися, потрібно відвідати приблизно 10 сесій. Дельфінотерапевт із 10-річним стажем Олександр розповідає, досі ніхто точно не дослідив, як саме плавання з ссавцями впливає на мозок людини. І хоч сьогодні ці військові на сеансі вперше, однак результат вже відчули. Як ви почуваєтеся? Супер. Ви уявляєте, 62 роки знову окунутися в дитинство. Ні, я навіть не очікував такого, чесно скажу. Це, я вже говорив, це енергетика, це позитив такий, ну як... Спочатку бійці слухають лекцію про дельфінів, потім мають змогу зануритися в 6-метровий басейн, аби півгодини поплавати разом із морськими психологами. Тарас Грень вже встиг познайомитися з тваринами минулого тижня. Каже, провів у басейні лише півгодини та... Я почав спати, у мене було таке невелике порушення сну, я тепер реально почав спати. Сеанси відбуваються двічі на тиждень. Щоразу терапію проводять для 4-5 бійців. Фактично, у дельфінарії дарують захисникам процедуру вартістю 80 тисяч гривень щомісяця. Ми вирішили з нашими партнерами, які знаходяться мережа NEMO і мережа Оскар, це дві мережі дельфінарії в Україні, ми вирішили на загальноукраїнському рівні презентувати і реалізувати цю програму. Ми, як бізнес, ми маємо таку можливість нашим хлопцям, нашим захисникам давати можливість реабілітуватися у наших дельфінаріях, і ми це робимо. Офіційно цей сеанс уже 6-й в межах програми реабілітації, та насправді керівництво дельфінарію співпрацюють із волонтерами вже 5-й рік. За цей час заклад безкоштовно відвідали майже 4 тисячі захисників разом зі своїми родинами. Наталія Нечай, Павло Замрій, програма «Очі». А традиційно пазл із найцікавіших новин із соцмереж для нас складе Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Діано! Сьогодні такий гарний день. Ти маєш хлопця? Віталію, а ти що, хочеш мене на побачення запросити? Ти знаєш, тут справа в іншому. Один американець шукає собі дівчину. І якщо йому в цьому допомогти, він дає 25 тисяч доларів. Слухай, може би ми якось домовилися, я поділився? Я розумію, на що ти натякаєш, але не вийде, в мене є хлопець. Добре, там ще одна ведуча є, може в неї запитаю. Дивимось. Американець шукає собі дівчину і обіцяє віддати 25 тисяч доларів тому, хто йому з цим допоможе. Чоловіка звуть Джеф, йому 47, із компаньйонів лише пес. За виконану справу онлайн сваха отримає винагороду частинами – по 5 тисяч після кожної щасливої річниці стосунків холостяка. Якщо союз не витримає більше 2 років, Джеф заплатить лише 10 тисяч. Є умови і для дівчат, вони ніяких коштів не отримують. І перед побаченням їм доведеться пройти опитування на сайті, який розробив наш герой. Хочете, вас обожнюють, бажаєте гостроти, замовляйте хейтерів. З'явилася соціальна мережа без людей, натомість у ній самі боти. Називається додаток BotApp. Усі користувачі нереальні, але тренували їх на дописах справжніх юзерів. Любите котів? За секунду знайдете однодумців. Боти миттю поставлять вам тисячі фейкових вподобайок, напишуть схвальні коментарі і не будуть ображати. Звісно, якщо ви цього самі не захочете за окрему плату. Загалом же додаток безкоштовний. А як тобі таке, Ілон Маск? У Канаді блогер перетворив свою Теслу на снігохід, аби мчати ним зимовими горами. Задні колеса власник замінив на гусениці, а потім випробував свій електротанк на засніжених трасах. Складність експерименту в тому, що після такого ремонту конструкція витримала навантаження. Тест-драйв минув доволі успішно, лише раз на крутій дорозі виникли труднощі. До слова, Тесла чоловіка коштує майже 40 тисяч доларів. Ну, класна машина, але, на жаль, в нас немає снігу, щоб на ній кататися. Та снігу немає, але які в нас дороги, особливо Шевченка, там якраз на такій дорозі їхати. Погоджуюсь, дякую тобі, а ми продовжуємо. Феєрична подорож у Голлівуд. Після дворічної перерви оркестр Львівської національної філармонії готує для своїх слухачів оновлену музичну програму «Музика Голлівуду». Найкращі світові саундтреки до оскароносних кінострічок залунають у парі з чарівними жіночими голосами. Ксенія Павлишин побувала на генеральній репетиції і за мить покаже вам закулісся. Суворі контрабаси, тендітна арфа і ніжна флейта. У доповненні глибоких звуків фортепіано і високих плакучих нот скрипки. Усе це злилося в єдину багатогранну і контрастну мелодію. Та в поєднанні з бездоганними жіночими сопрано ця музика розчулює і тривожить найпотаємніші куточки душі кожного слухача, підносить і надихає.
Ось цей тендітний інструмент є музичним серцем програми, хоч і не виконує ключової ролі в оркестрі. Втім, витончені ноти арфи додають кожній мелодії неабиякої емоційності, ніжності і душевності, запевняє учасниця оркестру Іванна Митруган. Взагалі арфа до оркестру в оркестрі дає такого особливого колориту. Не завжди виконує сольні якісь партії, хоча в цьому концерті особлива роль арфі відіграється в дуже чутливій мелодії з кінофільму «Список Шиндлера». Окрім саундтреку до оскароносного «Списку Шиндлера», гості зможуть не лише почути, а й побачити ключові відеоепізоди світових шедеврів. Це серйозна програма. Вона буде включати в себе такі твори, як «Аватар», «Місія неможлива», «Скайфул», «Пірати Карибського моря», «Сніданок в Тіфані», «Відомі шлягери». І ми маємо це припіднести для нашої публіки досить переконливо з нашим новим відеорядом. Під музичний супровід академічного оркестру у залі Львівської філармонії залунають і трепетливі жіночі сопрано. Антоніна Лісогорська виконуватиме пісню «Меморі» з знаменитого кіномюзиклу «Кішки» та саундтрек до легендарного фільму «Моя прекрасна леді». Солістка каже, ця програма – це щось нове у музичному житті філармонії. Бо в нас були програми і більш основані на мюзиклі, були програми більш основані на якихось там екшенах. А зараз у нас більш така різноманітна програма. Не буду вам розкривати всі карти, буде дуже цікаво. Та поки музичні віртуози тримають інтригу, лише натякнули, буде чимало дивовижних сюрпризів. Це занурення в атмосферу фільму. Це настільки емоційно багата музика, настільки вона кольорова, настільки вона образна, що ну неможливо лишитися рівнодушним. Додам, що музику Голлівуду оркестр востаннє виконував 2 роки тому. Найвідоміші світові саундтреки до улюблених фільмів охочі зможуть почути вже цієї неділі о 17:00 та о 19:30. Ксенія Павлишин, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Вони кличуть у неймовірні пригоди. Завдяки ним ми можемо подорожувати галактикою та переноситися на тисячоліття назад. А ще вчитися і розвивати уяву. Книги – найкращі друзі, порадники і нескінченні джерела світових знань. І найліпші подарунки. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день дарування книг. У наш час на полицях їх можна знайти мільйони, прочитати думки будь-якого автора. А ще помилуватися яскравими ілюстраціями, відчути запах свіжого паперу та доторкнутися до філігранної обкладинки. Тож у книгарнях радять дарувати хороші як всередині, так і ззовні книги. Наприклад, Бакмана «Моя бабуся прості, вибачте», про прекрасні стосунки між бабусею і внучкою, про добро, про те, що найважливіше в кожного із нас. Також дуже цікава книжка «Жінки, що біжають за вовками». Це про архетипи жінок, розказані через оповідання, казки і міфи. Якщо обрати важко, є й подарункові сертифікати і, як бонус, красива закладка, аби зупиняти найулюбленіші моменти в подарованих книгах. Яку я не знаю, але взагалом я люблю фантастику. Я люблю дуже Томаса Мана і Достоєвського. Того, та, хотіла би, напевно, щоб людина, яка мені дарує книгу, дарувала саме те, що мені подобається. Я б хотіла, щоб мені подарувала Ліна Костенко «300 поезій». Це досить непоганий варіант, особливо на 14 лютого для всіх закоханих. Досить класні вірші і в такому романтичному дусі. Червоні троянди, вирізані з картону серця і тремтливі зізнання в коханні. Сьогодні найромантичніший день року. Де та як його відсвяткувати, аби запам'ятати назавжди? Над цим питанням щороку роздумують закохані. Наші журналісти спробували полегшити муки вибору і відшукали пари, які День Святого Валентина вирішили відсвяткувати по-особливому. Екстремально, релаксуюче та навіть пізнавально на танцювальному паркеті. Заінтригувала? Дивіться. На День Святого Валентина Денис вирішив здивувати Ксеню і запросив на побачення. Дівчина навіть не здогадується, що її чекає. А це екстремальна мандрівка на багі. Незвичні автівки, які призначені для поїздок непрохідними місцями. Кермо доручає дівчині і вже хвилюється. Дивись, це буде цю подорож. Це буде незабутня подорож, мандрівка. Я сподіваюся, ти зі мною будеш розмовляти. Інструктаж провели, ремені безпеки пристебнули. Тепер повний вперед.
Сутінки насторожують, машини прудко пролітають між деревами. Тут, здавалося б, проїхати неможливо, але Ксенію не злякати. Дівчина продовжує тиснути на педаль акселератора. Отак треба святкувати 14 лютого. Я рекомендую оце зробити. Ой, я зроблю я! Перша зупинка. Пара переводить подих. Зізнаються, страшно, але це їх і захоплює. Це просто шалено, це просто мега круто. Я взагалі звик довіряти Ксені, тому я на 100% впевнений в тому, що вона зможе. Головне це вірити. 2 години поїздок нічним лісом позаду. Екстремали не стримують емоцій. Це було найзахопливіше побачення в житті. Було страшно, мабуть, тоді, коли ми зупинилися над таким обривом. І Дениса перевернула. Я прощався з життям. Якщо ж ви не такі шаленці, як ця пара, можете взяти приклад з Марини та Ореста. Вони обрали релакс у джакузі. Водні процедури, кажуть, заспокоюють і надихають. Тим паче у такій романтичній атмосфері. Це такий спокійний відпочинок, але насправді дуже круто, тому що ми можемо в спокої, в такій якійсь спільній енергетиці полежати, поговорити собі про щось своє. Гідромасажні ванни допомагають організму впоратися зі щоденними стресами, тонізують шкіру, добре впливають на м'язи та суглоби. А на завершення масаж. Залишається заплющити очі і насолоджуватись. Масаж релаксуючий, він покращує стан м'язів. Пришвидшує кровообіг. А тут кровообіг активізують латиноамериканські мипа, романтичне танго, сальса або ж гаряча румба. Павло вирішив здивувати дівчину, хоч сам геть не танцюрист, але заради коханої стане ним, бодай на вечір. Тренер Всеволод уже чекає на пару, коротке знайомство, і закохані вже кружляють залом. Вивчимо базові точки. Давайте до зеркала. 4 рази в сторону, назад. 2, 3. Наші герої засвоюють базові рухи румби, а це один із найважчих бальних танців. Утім, півгодини і вже перші результати. Швидко, швидко, повільно. Швидко, швидко, повільно. 2, 3, 4 раз повільно. 2, 3, 4. Окей. Аби засвоїти ази, каже тренер, часу потрібно небагато. Романтичний вальс, танго, запальний джайв, самба. Один урок – це одна академічна година, 45 хвилин. Насправді це небагато, але при правильній побудові заняття можна багато чого встигнути. 45 хвилин, а скільки знань, вражень та емоцій? Поворот, ніяк, 2, 3, 4, 1. Тобі сподобалося, як ви взяли? Це було дуже круто, дуже нестандартно, і я тобі дуже дякую за такий класний подарунок. Хоч ми не дерев'яні. Це для мене було дуже неочікувано, але це свято стає особливим, коли такі класні, особливі подарунки. То підемо ще, правда, не раз? Обов'язково. І ви сходіть. З любов'ю, Орест Дримоловський, Юлія Малинка, Юрій Кісь, Богдан Павлечко, програма «Очі». Засвідчити свою любов підписами та обрамити союз кільцями сьогодні у Львівському РАЦІ закохані можуть до півночі. До Дня Святого Валентина у місті влаштували акцію «Кохання поза часом». Вона вже традиційна, втім цього разу її осучаснили. Під витриману мелодію джазу до оновленого залу реєстрації шлюбів заходять декілька щасливих пар. Одружуються символічно у День любові. Для них тут підготували урочисті та музичні вітання. Ще раз бачимо вас! Презентували й оновлений обряд реєстрації шлюбу. Без маршу Мендельсона й довгих промов. Пари щасливі і схвильовані. Ще поки не зрозуміло. Делікатний стрес. Трошки стресово. Пожинку. Все чудово, нам дуже подобається зал, подобається Львів. Ми обрали Львів для шлюбу і дуже задоволені. Раді, щасливі, що вирішили об'єднати наші серця. Ще більшою безумовною любов'ю цього тижня наповнилося життя понад 200 сімей львів'ян. Блакитні очі 111 хлопчиків та 93 дівчаток подивилися цього тижня вперше на своїх батьків. Вдвічі більше щастя у 2 родинах, у них двійні. На цьому я прощаюся з вами. Дивіться програму «Очі» вже з понеділка. Чарівних вихідних!